Доброго ранку, 8.30, в ефірі каналу «Поділля Центр», випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 25 учасників з Хмельницького, Калуша, Києва, Тернополя та Львова долучилися до акції «Доба в Тернополі». Організували акцію, присвячену бою під Крутами, члени спілки української молоді в Україні, повідомляє голова Тернопільського осередку «Сум в Україні» Леся Гулик. 24 години провели учасники в камерах колишнього слідчого ізолятора НКВС у Тернополі, де зараз обласний музей політв'язнів та репресованих. Акції «Доба» проводять з 2005 року. Від сьогодні і на два тижні призупинено навчання у загальноосвітніх закладах Славути. Причина – перевищений поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це повідомив міський голова Славути Василь Сидор. За його словами, за тиждень проаналізують динаміку захворюваності. Якщо вона піде на спад, то навчання у школах відновлять, каже Василь Сидор. Перший у цьому році чемпіонат області з тхеквондо ВТ відбувся у Хмельницькому. Участь у змаганнях взяли понад 200 спортсменів. Оцінювали їх судді з Вінниці, Житомира, Рівного та Івано-Франківська. Про те, як відбувалися змагання, розповість Леся Боровець. У Хмельницькому відбувся перший чемпіонат області з тхеквондо ВТ. Участь у ньому взяли 230 спортсменів всіх вікових груп. 16-річний Олег Мамотов займається тхеквондо 6 років. Він неодноразовий чемпіон та призер Кубків Європи та світу. Каже, цього разу не тільки брав участь у змаганнях, але й був суддею. Сьогоднішні змагання показують, що дані діти йдуть на високому рівні. Мені подобаються ці змагання саме для їхньої організації і приємний колектив суддів. Мені довелося їх судити і брати участь. Софія Сікорська 5 років у спорті. У свої 15 побувала на 6 чемпіонатах України, 5 етапах Кубку світу та має срібло Кубку Європи. Зараз готується до чемпіонату Європи. Найближчим часом ми готуємося вже на Туреччину. В Туреччині будуть проводити змагання класу G2. Це буде відбір. Ліцензія буде видаватися на чемпіонат Європи. Президент Хмельницької обласної федерації з тхеквондо Сергій Пісоцький каже, за результатами цих змагань будуть визначені претенденти на чемпіонати України, що відбудеться у березні у Харкові. В березні місяці буде в Харкові чемпіонат України. Якраз це є в нас відбір і формування збірної команди області на цій старт. По результатам цього чемпіонату сформуємо збірну команду області на чемпіонат України. За його словами, спортсмени активно готуються до змагань у Туреччині, які дадуть можливість потрапити до чемпіонату Європи. Це четверте президентські ігри, турнір серії G, етап Кубку світу, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонати Європи. Дуже відповідальний старт. Більше 2000 учасників з усього світу. Оцінювали спортсменів судді з Вінниці, Рівного, Івано-Франківська та Житомира. Головний суддя обласного чемпіонату Сергій Потапчук приїхав з Кам'янця-Подільського. Каже, у тхеквондо є певні критерії відбору. Нарахування балів ведеться за допомогою електронних систем ДОІДО, які, скажімо так, під час поєдинку спортсмен заробляє бали певної сили. По результатах трьох раундів визначається переможець. Керівник відокремленого підрозділу Федерації тхеквондо України в Хмельницькій області Сергій Чайка разом з колегами з Кам'янця-Подільського привезли на чемпіонат області 70 спортсменів. За його словами, рівень учасників змагань з Хмельниччини високий. Кожен двобій, який тут проходить, в дуже запеклій боротьбі. І, до речі, цей чемпіонат області – це перший чемпіонат області в такому форматі, коли проходять серед усіх вікових категорій. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини «Поділля Центр». Перше командне місце в цих змаганнях посіли спортсмени обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. На другому місці – Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. На третьому місці – команда Чемеровецької спортивної школи. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13.30, тож до зустрічі.